На території навчально-виховного комплексу «Запорізька Січ» зранку розгорнули 16 тематичних майданчиків фахівців служби, які першими надають допомогу під час надзвичайних ситуацій. Для 434 вихованців відбулися і практичні навчання, зокрема з порятунку людини з висоти. Після літніх канікул, після тривалого карантину, який був, деякі діти забули елементарні правила, не лише поводження з електронагрівальними приладами, з вибухонебезпечними підозрілими предметами, а й правила дорожнього руху. Дуже багато за літо дітей потрапило в дорожньо-транспортні пригоди. І саме заради цієї мети ми сьогодні об'єднали свої зусилля, аби ще раз нагадати дітям про безпеку. Навчально-виховний комплекс «Запорізька Січ» – підшефний у Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Її фахівці організували інтерактивний урок, долучивши до цього колег із різних служб. Ми проводимо з дітьми профілактичні бесіди, а це саме зізнання правил дорожнього руху. Це проводиться в інтерактивній формі, у формі вікторини. Діти відповідають на питання поліцейських і отримують такі тематичні подаруночки. Це видання називається «Тисяча і один поворот». Ви самі бачите, у дітей це викликає багато позитивних емоцій. Коли є емоції, це запам'ятовується. Відповідно, правила дорожнього руху, правила безпечної поведінки на вулиці, на дорозі в тому числі, вони також запам'ятовуються. Наша ціль і задача – це сьогодні не навчити, а продемонструвати свої знання, перевірити знання тих дітей, які проходили вже курси першої допомоги, та запросити всіх бажаючих до нас офісу навчання першої допомоги. Сьогодні ще стало відкриттям те, що ця локація проведе, чи то вони ще підказують нашому тренеру, яка трошки заблукала в своїх знаннях, вони ще підказали, як правильно накладати пов'язку. Тому знання в цій школі, ну, на вищому. Тихенько, тихенько, не скачи по ньому. І раз, і два, і три. Много нового знала, всім потрібно це знати. Багато нового дізналася сьогодні. Гадаю, всім потрібно це знати. Навчили нас, як правильно діяти. Я вважаю, що правила безпеки – це одне з найважливішого, що в нас є. Смотрел виступлення. Мені дуже сподобалось. Дивився виступи сьогодні, мені дуже сподобалося. Єдине, я думав, все буде трошки швидше. Так, потрібно це знати, бо в будь-який момент може згодитися, будь-якою мити, можливо, треба буде когось рятувати.